вітаю на каналі ITV. Ми продовжуємо цикл передач «Читати – це модно». І сьогодні я вас познайомлю з доброю, чарівною, затишною казкою. Найперша книжечка, яка приходить до кожного нас, яку ми найбільше любимо слухати, а далі й читати, ну це, звичайно ж, казка. Казки бувають різні – короткі і довгі, веселі і сумні, про звірят, про незвичайних тварин. Бувають авторські і народні. І саме про народні сьогодні я вам і розкажу. Народні казки прийшли до нас дуже-дуже здалека, ще тоді, коли ніхто не вмів ні читати, ні писати. Люди розповідали своїм діткам казочки, і вони їх запам'ятовували і передавали один одному багато-багато років, аж поки не навчилися читати і писати. І тоді з'явилися книжечки, в яких ми сьогодні можемо прочитати казочку. А почну я свою розповідь з казкової абетки. Ви вивчаєте букви, і ось дивіться, відкриваєте ви таку книжечку, і читаєте: «Гуси, лебеді галгочуть, наздогнати діток хочуть, річка, яблунька і піч, їх врятує, звісно, річ». Яка це казочка? Звичайно, це «Гуси, лебеді». І букву «Г» ми вивчили, і казочку згадали. Ось така чарівна казкова абетка. Або ось, наприклад, перехитривши зайця, провщив їжак зухвальця, той 100 разів пробіг і впав сердешний з ніг. Букву «Ї» ми нагадали і казочку разом з нею, яка називається «Їжачок та заєць». А яка ж там трапилася історія, це ви вже самі прочитайте і нагадайте. Казочки завжди об'єднує одна спільна риса – це мудрість. У казках добро завжди перемагає зло. Книжки бувають дуже-дуже різні. Зараз я вам розкажу про одну українську народну казочку, яку, я впевнена, ви вже знаєте. Але чому про неї я розкажу, зараз ви здогадаєтесь. Казочка називається «Колосок». Про двох маленьких мишенят «Круть і Верть» і «Півничка, голосисте горличко». З ними трапилося багато цікавих історій, а ця книжечка нам допоможе не тільки їх побачити і прочитати, а в кінці казочки іще є питання, на які треба дати відповідь діткам, які уважно слухали або читали казочку. Коли ви візьмете цю книжечку, тоді ви зможете дати відповіді на всі-всі питання. А ще у нас є такі книжечки, які називаються «Розумні казки». Чому вони розумні? Зараз ви самі зрозумієте. Звичайна, здавалося би, книжечка, яка вміщає звичайні казочки, але не так все просто. Ось, наприклад, звичайна казочка «Маша і три ведмеді». Відкриваємо, і що ми бачимо? Разом з казочкою у нас є багато-багато цікавих запитань. Жила-була дівчинка з прекрасним довгим хилястим волоссям, звали її Маша. І внизу завдання для малючка – покажи на малюнку дівчаток саме з довгим волоссям. І такі запитання на кожній сторіночці. Разом з Машою ми проходимо всі-всі пригоди. І не просто проходимо, а разом вивчаємо різні, наприклад, фрукти в даному випадку. А ось тут ми дивимося на різні предмети. Ось така чарівна книжечка, яка називається «Розумні казки». А зараз я хочу представити книжечку для тих, хто вивчає не тільки нашу рідну мову, а ще й англійську. Збірочка казок на двох мовах. Тут ми зустрічаємо казочку нашою рідною українською мовою і казочку англійською мовою. «Коза Дереза». Ось внизу ми бачимо текст українською мовою, а зверху англійською. Казочка дуже яскрава, кольорова, вміщає багато цікавих малюнків. І разом з нею ви можете вдосконалювати вивчення своєї української та англійської мови. А зараз я вам хочу прочитати казочку сучасну. Це ми згадували казочки, які давно-давно до нас прийшли. А зараз я почитаю вам казочку, яку створили
сьогодні. Вона дуже актуальна для кожної дитинки. Казочка називається «Подарунок від осені». Одного разу восени до оленятка Олешки прийшов його друг кабанчик Ластик. Зітхнув і сказав: «Як же мені шкода, що осінь уже проходить. Прийде зима, стане холодно, сонечка вже не буде. Все замете снігом, і ми вже не побачимо цих красивих жовто-багряних листочків. Вони, мов шматочки сонечка, що залишаються з нами, але, на жаль, взимку їх немає». Олешка задумчиво подивився у віконце, подумав і запропонував другові: «Не журися, давай ми спробуємо їх залишити на зиму. А хіба це можливо?» «Так! Для цього треба знайти гарненькі листочки, загорнути їх в папір і положити у велику дідусеву книжку». Вони так і зробили. Знайшли листочки, загорнули їх у папір і поклали в книжку дідуся. І ось зимою, одного холодного вечора, дідуся в книжку, щоб почитати своїм онучатам, розгортає. І що ж він бачить? Що це? Що це за краса лежить у книзі? «Це ми з кабанчиком зберегли подарунок від осені», відповіло оленятко. «І тепер всю сувору зиму будемо милуватися жовто-багряними переливами, згадуючи осінь». Яка гарна чарівна казочка. Але, знову ж таки, є завдання для маленьких чомусиків. Подивіться уважно на малюночки та знайдіть помилки художника у кожній порі року. Ми бачимо 4 пори року, але в кожному малюночку є якась помилочка, і вам треба її знайти. Казка – це мудрість людства. Читайте і слухайте казки. Нехай ваші мрії завжди збуваються, а дитяча книга ніколи не забувається.